Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. В Україні можуть ввести третій локдаун. Чи витримає вітчизняна економіка? Сьогодні про це будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» президент Асоціації «Дніпровський банківський союз» Володимир Косюга. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Уже рік, як Україна взагалі живе в понятті такому, як карантин, знає, що таке локдаун, безпосередньо наша вітчизняна економіка. Знаю, що таке коронавірус та карантин. У якому стані сьогодні наша економіка, як до цього причетна пандемія? Тому що ми говорили з вами про те, що політики часто виправдовуються коронакризою. Наскільки взагалі ось ці виправдовування виправдані? Ну, виправдовування завжди виправдані, тому що вони для того і згадуються, і вигадуються, щоб було можливість таким чином обоснувати ті проблеми і ту ситуацію, яка зараз відбувається. Дійсно, не тільки українська, а світова економіка на сьогодні знаходиться під тиском коронакризи, і деякі страни досі дуже жорстко тримають локдауни, дуже жорстко тримають свою економіку для того, щоб не допустити погіршення карантинного стану. Але більш цивілізовані країни, такі як Штати або Ізраїль, вони вже перейшли до іншого рівня, тому що вони провели систему і тестування, і систему вакцинації. На сьогодні, наскільки я знаю, в Ізраїлі більше 90% вже вакцинованих, тому вони свою економіку починають знову відновлювати і запускати. Що стосується таких економік розвитих, як Китай, то ми бачимо, що Китай вже давно вийшов за рамки карантинних обмежень, і на сьогодні економіка Китаю, вона зростає швидше, ніж світова економіка. Тому можна констатувати той факт, що Китай отримав якраз додаткові драйвера для розвитку економіки, хоча коронакриза з них і почалася. Але тут ми бачимо, що коли економіка згруповується і дуже чітко виконуються карантинні обмеження, то вони досить швидко загнали ситуацію у рамки контрольованості, і на сьогодні вони можуть собі дозволити працювати з більшим навантаженням і компенсувати ті втрати, які були понесені в попередньому році. Україна, на жаль, не відноситься до таких держав, тому що ми дійсно, по-перше, перший локдаун ми ввели дуже рано, тому що тоді показники були дуже невисокі, але, як кажуть, вони нам допомогли запобігнути більш широкому поширенню коронавірусу. Але другий локдаун, він вже був введений з запізненням. А на сьогодні ми бачимо, що дійсно показники захворюваності, вони нижчі, ніж були, наприклад, у грудні попереднього року. Але ми кажемо про те, що знову ми очікуємо локдауну. Це не дуже такий вдалий час, тому що якраз для України весняні роботи і весна – це такий період, коли економіка пожвавлюється і ми починаємо більш активно працювати і вкладати ресурси в ті галузі економіки, які будуть давати здобуток українському бюджету на поточний рік. Тому що на сьогодні для України складаються дуже такі поблажливі економічні факти, які допомагають Україні заробляти більше грошей, тому що на світових ринках піднялася ціна на збіжжя, на зернові, на кукурудзу, на продукцію металургійної промисловості. І це є основні експортні напрями України. І якраз нам треба зараз більш працювати для того, щоб ми мали можливість і зібрати більше урожаю в цьому році. І значить, що в цьому році ми могли б більше принести прибутку для України. Тому введення локдауну зараз, воно дуже негативно відразиться на українській економіці.
Ну, а якщо от більш конкретно говорити про які витрати може понести Україна з введенням третього локдауну, якщо от проаналізувати минулий рік? Ну, дивіться, що тих цифр, які в нас в наявності є, то карантин вихідного дня знизив ВВП десь на там 0,2 від 2 до 0,4% ВВП. А локдаун, що був весною попереднього року, він знизив десь на 1,5%, і зимовий він десь на відсоток. Тому ми втратили близько 2,5% ВВП тільки за рахунок введення локдаунів. Всі інші втрати, вони пов'язані були з зниженням товарообігу з країнами нашими партнерами і скорочення роботи, скажімо, з найближчими нашими там, ну, споживачами нашої продукції. А більше того, у нас знижилося надходження від заробітчан, які на сьогодні вже там третій рік поспіль вже оцінюються як надходження до бюджету і вже на нього розраховує на сьогодні наше керівництво. Тому дійсно ситуація, яка на сьогодні буде там, якщо ми зайдемо в локдаун, це буде коштувати теж близько, ну, 1,5% ВВП, це найменше, що найменше. А якщо говорити не про економіку, а просто пересічного громадянина, не бізнесмена-підприємця, а звичайну людину, чи може якось от на неї це відразитися? От ми говоримо там, можливо, про підвищення цін або падіння гривні. Це буде впливати, тому що на сьогодні, по-перше, втрачають середній та малий бізнес, тому що це роздрібна торговля, це там галузь загального. Ну, це ресторани, це кафе, це якісь заклади торгівлі. І якщо будуть зупинятися такі, то знову надходження до домогосподарств, виручки і виторгу від цієї роботи, він буде зменшуватися. Тому купівельна спроможність наших громадян буде знижуватися і знову буде скорочуватися обіг коштів. Тому що ВВП країни залежить не стільки від того, скільки ми продаємо, як від того, скільки ми грошей витрачаємо загалом в рамках держави. Тому чим більше ми купуємо, тим більше ми сплачуємо і податків, тим більше сплачують податків ті, хто виробляє, наші виробники, і ті, хто продають цю продукцію. І якщо не буде коштів купувати, то, звісно, буде згортатися грошова маса, і знову ми будемо недоотримувати надходження до бюджету, і знову буде під напруженням там соціальна сфера або виконання деяких напрямів бюджету поточного року. Тому всі від цього постраждають. В незалежності від того, або це малі підприємці, або це наймані робітники, або це навіть там бюджетники, які отримують кошти з бюджету. Тому що згортання видаткових надходжень, воно призводить до того, що згортаються доходи. І, звісно, від цього буде додатковий інфляційний тиск. А що стосується курсу іноземної валюти, то тут ситуація не дуже вона пов'язана буде. Ми бачимо, що на сьогодні гривня вже там поспіль другий тиждень укріплюється, і це не залежить від того навіть, що МВФ поїхав без продовження роботи по кредиту, по надання наступних траншів по кредиту. От. Ну, це все одно буде дуже негативно відображатися на економіці, і дійсно це буде проблема. Якщо говорити не про третій локдаун, а от про наслідки коронавірусу, коронакризи, чи можна виокремити якісь позитивні моменти? Хтось виграв от з такої ситуації? Ну, бачите, сказати, що хтось в Україні виграв від того, що з'явився коронавірус, то, мабуть, ні, тому що у нас немає таких фармацевтичних виробників, які б могли виробляти, або там, я не кажу про вакцину, тому що там на сьогодні, ну, десь близько 10 підприємств, які загалом виробляють вакцину у всьому світі, а ті, які вже дійшли до третього рівня випробувань, їх одиниці. А от що стосується виробництва тестів, то я вважаю, що українська фармакологія могла б вже виробляти ці тести і таким чином зробити більше
скажімо, виявлень або хворих на коронавірус, або навпаки тестувати людей для того, щоб виявити, що людина не хвора і вона може в подальшому робити, працювати і не наражати на небезпеку своїх оточуючих. Ну, наприклад, зараз приведемо, у нас Закарпаття на сьогодні вже в червоній зоні і зараз там роблять додаткові поїзди, літаки для того, щоб вивезти звідтіля людей. Ну, тому що треба їм перервати свою відпустку, перервати своє знаходження там і повернутися додому. Але ніхто не проводить їх тестування, і ми не розуміємо, чи повернуться звідтіля люди здорові, або вони привезуть звідтіля вже віруси, вже якісь нові вже штами, і ця зараза вона буде розпространятися, розповсюджуватися по Україні. І ну, взагалі логічно було б провести там 100% тестування всіх, хто виїжджає на сьогодні з зони, з червоної зони. Там я не кажу про те, що там необхідно зробити жорсткий карантин і звідтіля нікого не відпускати, але відтестувати або хоча б самоізолювати тих, хто звідтіля виїхало, було б логічно для того, щоб не допустити поширення. Але у нас, як завжди, це буде виглядати таким чином. Зараз ті, хто був в червоній зоні, вони роз'їдуться по всій країні, і ми будемо бачити, з якого регіону найбільше людей на сьогодні були там в Закарпатті. Тому що там вже будуть знові такі якісь вспишки або якісь локаційні пожвавлення щодо захворювання на коронавірус. От, від того, що з'явилася корона, ніхто не виграв, тому що додаткові витрати такі з'явилися у бюджеті. Можливо, якщо ми кажемо про заклади, медичні заклади, але ж вони, скажімо, приватної власності, так, то в них може дійсно з'явилися додаткові клієнти, додаткові послуги, які вони стали більш ефективно і більш частіше продавати. Ну, це в порівнянні з тими витратами, що впали на плечі наших співгромадян, ну, вони не компенсуються. Ну, до речі, якщо говорити про економічну нерівність, була така ідея великого зрівнювача, що погано буде всім, навіть тим, у кого є гроші. Зараз ця ідея актуальною залишається. Ну, але ж бачите, є така прислів'я українське: поки товстий усохне, то худий здохне. Дійсно, ті, хто, скажімо, мають додаткові і чималі кошти, вони не можуть на сьогодні поїхати там у Францію там, або в Америку, тому що їх туди не пустять. От. А ті, у кого грошей не було, вони не можуть купити собі ліки для того, щоб полегшити свій стан, якщо вони захворіли. Це інша ситуація. Але так, це вірно. Погано і тим. Але одним погано по одному, а іншим погано по іншому. Така ситуація, більше того, з вакцинацією, ну, дуже багато питань, тому що вже на сьогодні є чорні такі вакцинатори, які завозять нелегально там вакцину світових брендів. Pfizer, там, AstraZeneca або на сьогодні вже сертифікований Johnson & Johnson, а всі інші загалом вакцинуються індійською або китайською вакциною. Дякую за відповідь. Будь ласка, запитання. Дякую, запитань нема. Ну, хіба що можу запитати, що це буде за новий локдаун? Таке банальне питання. Минулого разу нам там забороняли шкарпетки взяти, як всі жартували. Що буде зараз? Ну, тут ситуація в тому, що нічого нового вони не придумують. Я вважаю, що ні результативного локдауну, ні сам чогось нового ми не побачимо. Це буде калька. Це буде калько, але якщо я розумію, то до локдауну нам ще досить довго. Можливо, будуть якісь локальні регіони закриватися, от як на сьогодні там Закарпаття. Якщо буде зростати кількість загалом захворюваних, то можливо ми повернемося до того локдауну, якраз як кажете, шкарпетками або там презервативами, або іншими засобами власної гігієни. І основний буде такий меседж, що а чого ви не купили, коли була можливість? Тому, як це кажуть, таким чином з'являється дефіцит. Зараз всі кинуться купувати шкарпетки, там сірники, сіль. Ну, логіки в цьому нема. Це я дійсно з вами погоджуюсь. А яка ситуація зараз взагалі по місту Дніпро?
Яка вірогідність, що його закриють нас на локдаун? Скільки він? Ну, скажімо, Дніпро на сьогодні не входить в лідери щодо захворюваності, але ми входимо в стійку десятку по захворюваності, тому можливість того, що ми станемо одним із тих, хто будемо в другій черзі введення локдауну, вона досить велика. Тому що заповнюваність на сьогодні лікарень там десь 80-70%, і це дуже багато. Це дуже багато, але ж на сьогодні, наскільки я розумію, вже відкриваються нові там ліжка для того, щоб надавати послуги. Щодо, ну, питання стоїть в тому, чи може та чи інша лікарня давати кисень для тих, хто буде киснезалежним. Тому що всі інші ситуації, вони можуть лікуватися або дистанційно, або в лікарнях загального доступу. Питання з киснем. Якщо є доступ до кисню, якщо є дійсно достатня кількість кисню і достатня кількість ліжок, то тоді місто готове. От. І ця ситуація, вона от постійно знаходиться в балансуванні, тому що кожен пік, він додає кількість людей, а більше того, ми всі розуміємо, що на сьогодні вже виявлений в Україні новий штам, от, який ще не зрозуміло, чи той імунітет, хто вироблений при попередньому зараженні, чи він буде на нього впливати, або можна буде переболіти там. Перехворіти коронавірусом одного штаму там, і через 2-3 тижні знову захворіти і захворіти вже іншим штамом. І це питання дуже специфічне. І все ж таки до тих пір, поки не буде вакциновано там близько, не знаю, 50-70% населення України, ми будемо постійно там впадати в ситуацію, коли буде пікувати кількість заражених, і ми будемо там розсуждати про те, що а можливий локдаун або неможливий локдаун, а вводити його або не вводити його. Ну, питання дуже риторичне. Як на мене, то треба, якщо ми не можемо дати достатню кількість вакцин, то хоча б треба дати достатню кількість і безкоштовних тестів, щоб людина могла там, не знаю, в понеділок пішла на роботу, здала експрес-тест, розуміє, що цей тиждень вона працює, що вона не хвора і що вона не наражає на небезпеку оточуючих. А на сьогодні у нас ми можемо там самі не розуміти, що на сьогодні у нас ми є носієм, а більше того, хто перехворів, він може бути носієм, причому в нього не буде ніяких симптомів. Але він може передавати цей вірус, заражати оточуючих. І це дуже ще одна проблема, яка треба її виявляти на ранніх стадіях. Велике дякую. Назаєм. Питань більше немає. Що ж, тоді, підсумовуючи нашу прес-конференцію, хочу повернутися до вашої відповіді на перше запитання. Ви сказали, що деякі країни, як, наприклад, там Штати, Ізраїль, вже почали такий курс на відновлення економіки. Що можна сказати з приводу вітчизняної економіки, які у нас прогнози, як швидко це відбуватиметься і коли нам це чекати? Ну, що стосується відновлення економіки, то у нас, я як завжди кажу, що у нас крім економічних та на сьогодні карантинних обмежень, у нас ще й політична криза. От, яка наражає економіку ще на деякі проблеми, і все це пов'язує такий дуже важкий вузол, з якого нема там виходу на один раз, два, три. Тому навіть якщо ми завтра уявимо собі, що у нас 100% було вакциновано, то у нас економіка не запрацює більш ефективно, тому що у нас сама економіка хвора. І тут ситуація в тому, що так, дійсно, коронакриза, вона додає своїх негативів, але глобальний негатив в тому, що у нас економіка не керована, у нас на сьогодні інвестори до України не йдуть, а не йдуть вони з тих причин, тому що ми не прогнозовані. І на сьогодні нема ні захисту інвестору, ні, як це у нас були, як їх, інвестиційні няні. Хтось вже згадує про них, де вони всі подівалися, куди цей дитсадок інвестиційний дівався і куди вони ділися. От. Але ж це були меседжі до інвесторів, які повинні були прийти, принести свої гроші в Україну і зробити тут виробництва нові, надати нові робочі місця і принести кошти в Україну. На сьогодні це все ну, було нівельовано, воно не працює і до тих пір, поки керівництво країни не візьметься до створення дійсно робочого механізму економіки, от, до того часу все буде отак, як воно є. Тому стагнація української економіки, вона продовжується і буде відбуватися і надалі, на жаль.
Дякую вам за відповіді. Сьогодні говорили про можливе введення третього локдауну. Як це позначиться на вітчизняній економіці, нам розповідав наш гість, президент Асоціації Дніпровський банківський союз Володимир Косюга. Ще раз вдячні вам за прес-конференцію. Дякую, запрошуйте. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.